13-та сесія міськради розпочинається з привітань іменинників. Після того, як назбирався кворум, одразу ж викреслили з порядку денного кілька питань, недопрацьовані, за словами міського голови. Далі слово взяв депутат Суханов. Він хотів винести на розгляд питання щодо заборони ввезення до Дніпра відходів з інших міст. Напомню, у нас в місті дефіцит мощностей по переробці мусора, вже существуючих, 30%. Каждый день завозилось 500 тонн. Депутаты оппозиционного блока об этом узнали с телевизора. А ну знаете, когда, извиняюсь за выражение, ничего в жизни кроме дерьма не видишь, так только на него внимание обращаешь. Ну то есть я могу единственное вам посоветовать, уважаемый коллега, менше смотреть телевізор, тому що можуть снитися кошмарні сни. Артем Хмельников запросив підтримати Львівську міськраду в її судовому позові. Вона наразі виступає за скасування змін у тарифах на світло. А, к сожалению, одной рукой у нас государство говорит о децентрализации, другой рукой у нас государство устанавливает тарифы, цены, в частности, в пользу компании ДТЕК. Фактически увеличили в 2,5 раза стоимость за ночное освещение. За наступні пункти голосувати вирішили блоками. Проте стосовно деяких питань почали сперечатися. Доповідь Дмитра Хозіна про створення нової програми бюджетування раптово перервали подарунком для депутата Суханова від громадськості. Время, как бы он что-то дарит, какие-то подарки. О, ні, я Врешті-решт Дмитро Хозін завершив свою доповідь щодо бюджету участі. Рішення прийняли. Ця програма вона дозволить жителям подавати свої заявки. Ті заявки посредством обробки будуть перевірятися і викладатися на сайт. І люди будуть самі ж жителі Дніпропетровська голосувати, вибирати, рішати проблеми, які проблеми важливі, які второстепенні. Так само блоками вирішували проблеми комунальної власності та організаційні питання. Майже непомітно у числі інших пунктів проголосували за два політичні рішення. Дніпропетровську міську раду офіційно назвати Дніпровською. Та розірвати стосунки з містами-побратимами Російської Федерації. Наостанок до обранців звернулися учасники АТО. Вони у стінах міськради вже втретє, адже більше року чекають обіцяних земельних ділянок. Окрім того, мають проблеми з медичним обслуговуванням. Всі там учасники бойових дій мають право на бесплатное медицинское обслуживание, на обеспечение медпрепаратами. И ребята приходят куда-то в поликлинике по месту жительства, из них пытаются там какие-то деньги вымогать, требовать за какие-то анализы. Мало кто будет готов идти опять защищать свою родину. После того, как родина так относится, нехорошо к тем, кто ее защищал. Бійці отримали вже звичну відповідь. Наступного тижня їх запросили на засідання спеціальної комісії. Частина з них, втім, замість того, щоб мітингувати, пішли поминати своїх загиблих товаришів. Адже 13-та сесія міськради співпала із Днем розвідника. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9-го каналу.